Вітаю вас сьогодні. Я хочу, щоб ви звернули увагу на дві книжки. Тобто книжка є одна, але в двох частинах. Це написав її професор Богдан Якимович. Книга називається «Українська військова та воєнна історія». Це книжка видана і надрукована в такому маленькому форматі. Вона призначена для бійців, які воюють на Східному фронті проти московської навали. Вона є надзвичайно стислим таким викладом нашої історії. Раніше думали, що ми є нація гречкосіїв, ми є нація, яка гарно вміє співати, яка вміє гарно одягатися, а виявляється, цього є замало. Ми згадали, що ми є нацією воїнів, що ми тільки таким чином можемо здобути свою незалежність, коли ми беремо в руки автомат, і не тільки автомат. Книга є надзвичайно цікавою, раджу вам десь її знайти і переглянути.